На Сумщині розшукують безвісти зниклого чоловіка – 27-річного Миколу Вікторовича Ремньова. Він – мешканець Сум, пішов з дому 15 березня і досі не повернувся. Чоловік перебуває на лікарському обліку з розладами психіки. На вигляд Миколі Ремньову 25-30 років. Зріст близько 180 сантиметрів, худорлявої статури. Може носити невелику бороду, був одягнений у коротку чорну куртку чорного кольору. Чорні спортивні штани, чорну спортивну шапку з надписом «Адідас» та взутий у чоботи чорного кольору. Поліція закликає всіх, кому відома будь-яка інформація про зниклого, повідомити за телефонами, що зараз бачите на екранах.